тільки чесно потрібно голосувати, йти на вибори потрібно. Як то так продати свій голос? Як продати? Ну то ви як ти, не... Ти до себе продати, чи як продати? Ні. Прийшов, проголосував і будь спокійним. Кожен хай голосує так, як серце його підкаже. Не ведеться на те, що говорять по телебаченню. Хоча дуже це важко, тому що з телебачення дуже багато гарних речей говорять. Не ведіться і не продавайтеся. Шановні студенти, особливо студенти, так, бажано голосувати, тому що часто студенти вважають, що їхній голос можливо, ну, можна і загубити, можна його і не врахувати, але потрібно голосувати. Закликаю всіх українців, всіх громадян не продавати свої голоси, голосувати чесно за ту партію, за яку хто оприділився. Приходьте на вибори, не продавайте свій голос, того, що це нема навіть про що говорити, тому що голос є голос. Якщо ти його продаси, ну то що нас чекає в майбутньому? Нам же ж треба ж думати за дітей, за внуків, що якесь їхнє майбутнє повинно бути більш-менш нормальне, а не так, от, щоб продати голос, і хто кого схоче, того вибере. Жителі міста, в якому я живу, міста нашого Луцька, напевно, ми вже заплатили дуже дорогою ціною продаж голосів і гречки, і цих нещасних 100 гривень, за яких потім полягла Небесна Сотня, і зараз гинуть хлопці на сході.